Казкові герої, веселі конкурси, танці та сміх. У вихованців Прибузької школи-інтернат – новорічне свято. Його для малечі влаштував колектив торговельного центру «Метро». Всеукраїнський благодійний проект започаткували цьогоріч. Він покликаний зробити особливих дітей в усіх 24 містах країни, де представлені торговельні центри компанії, трішки щасливішими. В преддверии Нового года каждый из нас переполнен добрыми эмоциями, праздничным настроением, теплом, которым хочется поделиться с людьми, особенно с теми детьми, которые действительно требуют нашего внимания и нашей заботы. Поэтому компания «Метро» предложила благотворительный проект, который называется «Подаруй усмешку». И мы объединили всех тех людей, которые готовы поделиться своим счастьем. Для того, аби подарувати малечі посмішку, достатньо було лише з 3 по 28 грудня принести свою іграшку до «Метро». В обмін на неї благодійники отримували 30% знижку на купівлю нової забавки в мережі центрів по всій країні. Заініційований метрівцями проект отримав відгук в серцях городян та мешканців області. Менш як за місяць для школи-інтернату зібрали більше 1000 іграшок. Активісти проекту зізнаються, взяти на себе роль Діда Мороза для них – особлива відповідальність. Это так прекрасно, это так трогательно наблюдать за тем, как детишки радуются маленьким сюрпризам, Деду Морозу, конкурсам. Это дорогого стоит. Самое лучшее, что могут сделать взрослые, это сделать наших детей счастливыми. Вихователі школи-інтернату переконують, увага з боку візитерів вкрай необхідна, особливі малечі. Подібні свята допомагають дітям ставати більш розкутими та товариськими. Якщо це підкріплено ще й дарунками, їхні радості не буде меж. Ці іграшки великі, гарні носили. Я кажу, боже, я вже в віці, і теж мені настільки емоційно було, емоцій в мене стільки, що я посміхалася, і дітки 9 класу, вони теж посміхалися, і перепробували кожну іграшку, і яка вона. Гори фруктів та солодких подарунків – ще один сюрприз для вихованців інтернату. Вони зізнаються, це свято запам'ятають надовго, а подаровані іграшки миттєво стали їхніми друзями. Ведмедик білий. Поставлю його біля свого ліжка, і він буде охороняти моє ліжко. Дуже сильно сподобалось, спасибо їм за те, що вони нам показали, дуже цікаво. Конкурси проводили, дали, як йолочку там наражати. Не залишилися без подарунків і самі благодійники. Кожен отримав мистецький витвір, виготовлений, сплетений чи склеєний дитячими руками. І на сам кінець – пісня від майбутньої зірки вітчизняної естради. У мене ти, одна єдина, от вічна радість і жура. Мы благодарны нашим клиентам, нашим партнерам, нашим поставщикам, которые приняли участие в этом благотворительном проекте. И мы хотим пожелать вам, чтобы этот год был самым добрым, самым счастливым для вас, и чтобы в ваших домах всегда было много-много улыбок.